Всім привіт, дорогі підписники, гості каналу. Що ж, сьогодні в нас вівторок, і ми копаємо наші саджанці. Є замовлення, копаємо маравіло зараз. Ось бачите, які саджанці, яка коренева система. Викопуємо, є. Є більша коренева система, є ось така, бачите, ось. Є ось така. Ось так викопуємо. Як бачите, ось одиночний саджанець. Ми його викопуємо. Ось вириваємо, стрибушуємо. Виходить ось така коренева система в йому. Потім ми все це обрізуємо, формуємо кореневу систему і в'яжемо там по 25 штук і відправляємо. Як бачите, тут ось дуже багато їх по одиночних таких саджанців. Такі ось залишаємо. Хоча там один рядок то викопували сплошною, старі коріння викидали, молоде давали на саджанці. Ось як бачите, тут ми викопали повністю сплошною. Вибрали гарні саджанці, а старий корінь викидаємо. І на цьому місці на наступний рік з'явиться бруківка і піде вже молодий корінь. От бачите, тут теж викопали повністю сплошною. На наступний рік на цьому місці з'являється бруківка і далі росте вже молода малина без того старого коріння. І так, ось тут теж бачите, маравіла, мапема викопали. Ось того року ми викопали повністю мапему, ось бачите. Наросла ось, бачите, яка я. Теж все прибрали, повністю все коріння, старе повикидали, гарні саджанці повибирали, попродавали. А бачите, яка зараз от маравіла в нас. Її таке стебло, бачите, таке червоне-червоне. Ой, верніше, не маравіла, а мапема. Оце мапема в нас. Ось так. Копаємо зараз і маравілу, і мапему. Аміра, ось бачите, яка в нас. Це є аміра, вона така трошки височенька. Далі там йде у нас дюгана. Трошки далі. Це в нас йде аміра. Ось. Після цього йде у нас дюгана. Ну, ягода вже, бачите, тут така дрібненька вже є. Ще вчора десь пробіглися, тут зібрали пару кілограмів. Хоча, бачите, на Джунджеєві ось така ще є. Це наш Джунджей. Джунджей йде в нас без шипів. Він такий гладенький. Так що, друзі, підписуйтесь на канал, слідкуйте. Замовляйте саджанці. Можливо, хтось ще не придбав собі. Маємо Джунджей, маємо мапему, маємо Геракл, непоганий сорт. Чуть пізніший він. Ще маємо маравілу, брусвяну маємо, дюгану, аміру, херітеч, полану. Полісся вже немає в нас. Ну і ще там регіни трошки залишиться, то вже теж регіни не буде. Так що підписуйтесь на канал і слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури.